Вітаю! Ви дивитеся підсумковий випуск новин за 23 серпня. В студії працює сурдоперекладачка Ганна Костікова та Юлія Віжан. Найвищий флагшток з державним прапором та найбільший державний прапор у Дніпрі встановили одразу два рекорди України. Висота флагштоку 72 метри, розміри прапора 12 на 18 метрів, вага стягу 23 кілограми. Їх розташували на площі біля Національного технічного університету «Дніпровська політехніка» на проспекті Дмитра Яворницького. Навколо флагштоку облаштували зону відпочинку. Подробиці у сюжеті. 8 година ранку. Люди збираються на урочистості. Верхня частина проспекту Дмитра Яворницького перекрита для автомобілів. Люди проходять рамку металошукача. За власним бажанням з донькою прийшли сюди, тому що захотіли побачити все, наскільки це урочисто, красиво, натхненно. Я люблю свою країну. І для мене це свято дуже важливе. Флагшток розмістили на вершині історичного пагорба міста – 126,5 метри над рівнем моря та 73,5 метри над рівнем Дніпра. Про подробиці рекорду розповідає Євгенія Циганкова. В Україні це не тільки новий рекорд, а й історична подія, коли піднімається такий великий прапор, що символізує нашу єдність, свободу та згуртованість нашого народу. Наша сплоченість нашого народу. Але навколо піднятого на найвищому флагштоці України державного прапора прикрашають 12 українських символів. В емалі відтворено герб України, історичну постать Володимира Великого, взяту за образ вишиванку, писанку, козацьку чайку. Про це розповів Володимир Маліков. Вони не претендують на повноту та виключність, але все ж таки вони звертаються і до історії нашої тисячолітньої. Вони роблять такий своєрідний діалог між минулим та сучасністю. Музей українського живопису безпосередньо став виконавцем проєкту 12 символів, які наразі прикрашають алею у даній місцині. Кожний символ, він не безмовний. Поруч із кожним зображенням розташований QR-код. Відомо, що у нашу еру гаджетів кожен може підійти і запустити спеціальний аудіогід, який двомовний. З нагоди державного свята до міста приїхав президент України Петро Порошенко. О 9 ранку розпочинається офіційна частина. Під залпи гармат та гімн України стяг піднімають по флагштоку. Президент України вибачається перед громадянами за образність своєї заяви. Нагадаємо, 4 роки тому Петро Порошенко заявив, що бойові дії на Сході триватимуть години, а не місяці. Люди сприйняли її як можливість завершити війну дуже і дуже швидко. І я шкодую, що породив завищені очікування. Закінчили урочистості акцією. Галицько-Волинське князівство. Прапор кримсько-татарського народу. Запросили прийняти участь у флешмобі, ми з радістю погодились, університетом приїхали. О 10-й рух транспорту було відновлено. Тетяна Загора, Олександр Шалдибін, новини 51-го. Більш оперативне розкриття злочинів ситуаційний центр Національної поліції відкрили у Дніпрі. До центру підключені вуличні камери відеоспостереження. З нього наряди отримуватимуть інформацію і виїжджатимуть на виклик. На відкритті центру нагородили мати загиблого харківського правоохоронця Нелю Кирієнко. Це Неля Кирієнко, мати Дмитра Кирієнка, поліцейського, який загинув від кульових поранень біля Харківської мерії вночі 20 серпня. Тоді озброєний чоловік вчинив там стрілянину. Петро Порошенко вручає матері орден, яким посмертно нагородили Дмитра Кирієнка за мужність 3-го ступеня. Це приміщення нового ситуаційного центру. Тут диспетчери приймають виклики, потім передають їх екіпажам патрульної поліції. Такі центри вже працюють у Києві, Харкові, Маріуполі та Одесі. Собі вони поєднують службу 102, ситуаційний відділ та відділ управління нарядами. Ситуаційний центр ГУНП впроваджено для обслуговування викликів громадян, які потерпіли від злочинних посягань. Програмне забезпечення та автоматизовані робочі місця операторів 102 надають змогу одночасно вносити відомості до електронної картки та направляти її диспетчеру для реагування ще до закінчення розмови із заявником. Це 27 джипів, які розподілять між поліцейськими відділеннями міста та області. Машини були придбані за рахунок коштів з місцевих бюджетів. В рамках реалізації програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області на період до 2020 року. Гораздо економічніше.
Вони набагато економічніші, швидші та, власне кажучи, сучасніші. Ці машини мають хорошу проходимість. Вони будуть як в сільській місцевості, так і в містах працювати нормально. Анна Лукашук, Андрій Феченко. Новини 51-го. Ні наркотикам. На вулицях Дніпра провели акцію зі знищення пропаганди наркотиків. Учасники очищували міські стіни від наркореклами. Детальніше в сюжеті наших журналістів. 23 серпня в центрі міста провели акцію проти розповсюдження наркотиків. Участь у заході взяли декілька громадських організацій, зокрема Дніпровське об'єднання інвалідів, Мусульманська община, Студентська ісламська організація. Організатор акції Роман Орел розповів нам про мету зустрічі. Обличчя показувати відмовився. Цей захід приурочений до, скажімо так, до 1 вересня, тому що дуже багато шкіл, гуртожитків, домів біля дитячих будинків обрисовані на наркорекламу, інтернет-рекламу. Ми теж як мусульмани, студенти, які навчаються у Дніпрі, ми проти наркотиків. Нашій релігії це гріх. У нас в релігії це гріх. Організатори узгодили акцію з обласним управлінням національної поліції. Сьогодні поліція прийшла посприяти акції очищення стін від наркотиків, бо нанесення написів та малюнків на стіни будівель – це порушення Кодексу України про адміністративні правопорушення та порушення правил благоустрою міста Дніпро. Ця акція є узгодженою. Ціль національної поліції тут є саме слідкування за тим, щоб ця акція пройшла безпечно, тобто слідкування за громадським порядком. Під час акції молоді люди знаходили написи з рекламою наркотиків і зафарбовували їх. Потім ми ще раз, якщо напис розсвічується, нас підтримують люди, коли ми це робимо. Ми кажуть, ви молодці, це гарна справа, ви молодці, що ви цим займаєтесь. Неодноразово були такі ситуації, наші хлопці, дівчата виходили в рейди, підходили люди і давали навіть якісь там дрібні гроші на фарбу. Ми купляли фарбу і ми замальовували більше надписів. Це насправді це дуже круто. Катерина Дегтярьова, Богдан Антоненко. Новини 51-го. Одноденним штемпелем погасили конверти й марки, створені до вікового ювілею Дніпровського академічного театру. Спецпогашення приурочили до дня створення першого державного драматичного театру України. Це зала театру Шевченка. Тут відбувається спецпогашення ювілейної марки, роздрукованої на честь створення Українського драматичного театру. Директор театру Оксана Петровська розповідає, що створення спеціальної марки стало для театру несподіваним. Ми навіть не знали про те, що нам буде такий сюрприз. Нас поставили нам до уваги, це буквально тиждень назад. Ми взяли марку із книги, яку випускаємо до 100-річчя, і розробляли цю марку, розробляли цю книгу пані Шпаковська. Погашена марка залишиться в театрі, це по-перше. По-друге, філателісти вже чекають, коли це все станеться, тому що гаситься марка день в день, в той день, коли було об'явлено в 1918 році, 23 серпня, було проголошено про те, що народився перший в Україні український театр імені Тараса Шевченка. Оксана Петровська погашає конверт з маркою. Це конверт, який випущений тиражом 100 тисяч примірників до ювілею нашого театру. Отаких марок виконано всього 100 штук. Тому розумієте, яка цінність цієї марки. Костянтин Зивенко відмовився сказати, скільки конкретно коштує марка. Ви хочете випустити марку? Звертайтеся, ми домовимося. Добре. Оксана Петровська розповіла, що театр імені Тараса Шевченка було засновано в 1918 році у Києві як перший професійний театр України, який отримав статус державного. У 1927-му він переїхав до міста Дніпропетровська. Відкриття 101-го театрального сезону Дніпровського театру імені Шевченка відбудеться 29 вересня. Олена Ростовцева, Іван Пономарьов. Новини 51-го. День прапора по-криворізьки. Свято відзначали біля пам'ятника Тарасу Шевченкові. Урочисту церемонію внесення та підняття державного прапору розпочали військові 17-ї окремої танкової криворізької бригади.
державний прапор України, внести струнку. Сьогодні на це свято, щоб, по-перше, для того, щоб підтримати нашу державу в цей складний для неї період, а також для того, щоб мої діти бачили і знали, що державний прапор – це дуже важливий символ України, який підтримує у кожній людині силу духу. Дає надію. Коли людина за кордоном бачить наш прапор, вона завжди знає, що в неї є її держава. А це курсанти Криворізького коледжу Національного авіаційного університету та школярі несуть прапор України. Його довжина 100 метрів. Гордість за свою країну, гордість за своє місто. Це почуття ті, які виховували в мене мої батьки. Я виховую в своїх дітях, в своїх внуках. І дуже хочеться, щоб такі свята вони продовжувалися і не закінчувалися, були і проходили особливо під нашим мирним, голубим, яскравим небом. Наталія Качуровська, Артем Кравченко. Новини 51-го. Криворізька художниця вперше презентувала до Дня Незалежності свою флормозаїку. Олена Телятник – учениця митця Григорія Синиці. Вона єдиний у Кривому Розі майстер, який працює в цій авторській техніці. Виставка представлена в музеї квартири Григорія Синиці. Техніку флоромозаїки створив у минулому столітті криворізький майстер, лауреат Шевченківської премії Григорій Синиця. Його роботи виконані з лози, кісточок, гілок та очерету. 13-14 років, коли я зайшла в цю квартиру. У 13-14 років, коли я увійшла до цієї квартири, я не відчула простору. Це для мене був космос, це для мене була галактика. Фактурна, природна, через неї виховується етномова, це як писанка. Схоже з Синицею, це молоко, материнська мова України. З кожним роком поглиблюється і проявляється в моїх роботах. З кожним роком все углубляється, цей язик, це молоко, і десь проявляється в моїх роботах. На виставку запросили місцевих художників. Микола Рябоконь відзначає, що мотиви і колорит робіт Григорія Синиці та Олени Телятник схожі, але художниця, на його думку, зуміла привнести щось своє, індивідуальне. Єліночку дуже давно знаю. Оленку дуже давно знаю. Коли вона ще не була художницею, але починала малювати. Вона багато взяла від Синиці, робила такі ж витвори, але по-своєму. І живопис у неї цікавий. По-своєму, звісно, і живопис у неї цікавий. Це перша персональна виставка Олени Телятник в музеї-квартирі вчителя Григорія Синиці. Якщо в Григорія Івановича це була дійсно мозаїка, тобто він мозаїчно набирав зображення майже повністю і десь використовував фарбовані ділянки, то в Олени це щось ближче до аплікації. Жіночий почерк – це жіночий погляд на світ. В Григорія Івановича це дійсно монументальні роботи. Дуже знаково, що одна з її персональних виставок проходить в музеї Синиці нашого талановитого художника, який оспівував Україну. Ми дійсно вчимося в своїх учнів, не тільки вони. Це світла людина. І ці жовті троянди кольору сонця сьогодні для неї. Крім флоромозаїки, Олена Телятник представила ще 13 акварелей. Художниця каже, що виставку назвала «Споглядання 3», адже це вже третя її експозиція. Своїми кумирами в живописі Олена називає французьких імпресіоністів Врубеля і Далі. Центральною картиною експозиції став пейзаж, одноіменний з виставкою «Споглядання». Коли цвітуть ліани... Коли цвітуть ліани в Японії, всі родинами ходять до цих парків, споглядають повсякденне життя. Коли я побачила, як вітер колише величезні крони, ти в паралельний світ мандруєш. Виставка працюватиме протягом серпня. Дана Олійникова, Артем Кравченко. Новини 51-го.
Дніпрянин встановив новий національний рекорд України та рекорд США з фрідайвінгу. Андрій Хвиткевич пірнув на 71 метр без спорядження. За умовами змагання, айтішник з Дніпра занурився на дно океану без ластів і не мав права торкатись мотузки, як в інших дисциплінах цього спорту. Турнір проходив на Багамських островах в Тихому океані. Після такого результату на міжнародних змаганнях 35-річного фрідайвера запросили виступати за збірну США. Дякую всім, хто вболіває за мене. Україна, дякую вам всім. Це були всі новини на цю годину.